25 жовтня цього року відбулись місцеві вибори, під час яких були зафіксовані факти підкупу виборців. Я хотів би звернути увагу, що зараз лунають різного роду заклики різних, не буду акцентувати, політичних сил про політизацію сьогоднішнього брифінгу. Однак не плутати, де є закон, а де є політика. Хочу усіх зосередити увагу про те, що будь-яких політичних замовлень чи політичного тиску у даному кримінальному провадженні, про яке буде йти мова, воно відсутнє. Впродовж виборчого процесу до органів прокуратури надійшли три заяви, які надалі були скеровані до органів внутрішніх справ області. Загалом же до правоохоронців надійшло 100 заяв, за результатами яких було зареєстровано 2 кримінальних провадження. Відтак, саме 25 жовтня цього року до єдиного реєстру досудових розслідувань слідчим управлінням Чернівецької області було внесено відомості про кримінальне правопорушення за частиною 4 статті «Підкуп виборців» Кримінального кодексу України. Підставою стали відповідні звернення спостерігачів від опори. В ході розслідування після прийняття даної заяви нами було проведено досудове розслідування. Був кандидат у депутати до Чернівецької міської ради, який собі, скажімо, в помічники або у виконавці підкупу виборців взяв студентів, які діяли за схемою такою, що вони залучали до цього процесу своїх же колег-студентів. За залучення однієї особи цим посередникам платили по 100 гривень. Зокрема, студенти шукали тих, хто бажає продати свій голос, пропонуючи їм гроші. Ось ми бачимо на екрані, за якою схемою все відбувалось і як посередники зв'язувалися з потенційними продавцями своїх голосів. Що ж до кандидата в депутати Ростислава Білика, який фігурує у цій справі, то він наразі перебуває у розшуку. Він перебуває в розшуці. Зараз він оголошений на території нашої держави офіційно в розшуці. Будь-якої інформації з приводу того, де він перебуває і чим ми володіємо, на жаль, я вам сказати не можу. Тому що це є таємниця досудового розслідування. Наразі 3 студентів місцевого вузу, як виконавців злочину з підкупу виборців, засудили до 3 років позбавлення волі з випробовувальним терміном 1 рік. Загалом же під слідством наразі перебуває ще приблизно 70 осіб. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».